На Закарпатті запрацювало 5 поліцейських станцій. Відтепер 8 поліцейських нестимуть цілодобову службу, охороняючи спокій та безпеку понад 80 тисяч громадян, жителів 5 територіальних громад області. Замість дільничних поліцейських – поліцейські офіцери громади. Правоохоронці проживатимуть на території громади, цілодобово охороняючи громадський спокій. Баранинська територіальна громада отримала одразу 2 поліцейських. Повноваження у нас будуть у сфері безпеки дорожнього руху, а також реагувати вчасно на заяви та повідомлення громадян, ювенальна превенція. Поліцейські офіцери громади матимуть персональні службові авто високої прохідності. В автівці є все необхідне, аби вчасно надати першу медичну допомогу, вести пошукові операції або ж затримувати та чинити опір правопорушникам. Медична аптечка для надання домедичної допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, при жгут до зупинки кровотечі, такі марливі пов'язки, шийний комір. Відкрив станцію начальник головного управління Національної поліції Закарпаття Ярослав Колесник. Полковник поліції зауважив, присутність поліцейського офіцера громади – це постійний контакт із місцевими мешканцями, можливість максимально швидко реагувати на проблеми людей та надавати їм кваліфіковану допомогу. Сьогодні ми запустили роботу ще 5 поліцейських станцій в області. Відтепер Баранинська, Полянська, Іршавська, Кам'янська та Бергівська ОТГ матимуть свої поліцейські станції. Голова Баранинської територіальної громади Юрій Марусяк розповідає, офіцери працюватимуть на території громади та матимуть окремий офіс поблизу сільської ради з усім необхідним для виконання професійних обов'язків. Це новий досвід нашої громади. Наша територіальна громада складається з 12 сіл. І коли ми чули, що діє такий проєкт від Національної поліції, як поліцейський офіцер громади, ми без вагань погодилися, і сьогодні є результат цієї роботи, його реалізація. Загалом з початку року на території регіону успішно функціонує вже 8 таких поліцейських станцій. Усі поліцейські офіцери громади пройшли необхідну підготовку та служитимуть, докладаючи максимум зусиль задля безпеки місцевих мешканців та правопорядку в населених пунктах, наголошують у поліції.